Максиме, ну нові дедлайни від Путіна по Донецькій і Луганській областях. Надмінкордони дав наказ вийти до березня. Чи вдасться ворогу так швидко просунутись вперед, враховуючи ті темпи невисокі, якими він рухається? Ну, це вже не перші там якісь дедлайни, вони самі собі ставлять, і жодного разу вони їх не досягнули. Я би не став зараз там прогнозувати, хто куди дійде, а можемо говорити про те, що відбувається зараз. Зараз там в районі виконання нашого підрозділу задача, саме на Донеччині, можу сказати, що так, ну, інколи раз на декілька днів їм вдається просунутися там на 50 метрів. Але за ці 50 метрів їм доводиться покласти там сотні людей і просто за там 50 метрів поля. Вони, очевидно, не можуть, навіть підсилюючи ті підрозділи, які є тут, просуватись з тими темпами, які б вони хотіли. Вони несуть шалені втрати на цьому напрямку. Але задача така в них стоїть, і в прямому сенсі будь-якою ціною вони намагаються її здійснити. Просто вбивають сотні, тисячі людей для того, щоб інколи там продвинутись на якісь метри. Чи змінили вони фокус своєї уваги, чи перенесли його фактично з Бахмуту на Вугледар? Тому що ми знаємо, що зараз і навколо Вугледара точаться дуже важкі бої, і розуміємо, що ну в Бахмуті їм не вдається. Вони вже який місяць б'ються там лобом, ну і не вдається їм зовсім пробити там нашу оборону. Звідси підрозділи жодні не забрали, більше того, підсилили ті, що тут були додатковими, а саме регулярні частини з'явилися, які ми бачимо перед собою, ми це бачимо і через техніку штатну, яка тут з'явилася у ворога, і по трупах, які залишаються в полі, по їх формі, по шевронах. Тому увагу звідси вони не забрали, вони продовжують намагатись прорватись до траси Бахмут-Константинівка, а також постійно точаться бої на околицях Бахмута, які там періодично переростають в вуличні бої. Що стосується траси, то там дуже багато вони вже разів намагались заявити, що вони начебто її контролюють, але можу сказати з впевненістю, вони її не контролюють. Більше того, сьогодні українська армія були проведені цілий ряд дій, через які їм довелось ще далі піти від тієї такої бажаної траси, до якої вони так довго йшли. Те, що ви бачите в полях, я маю на увазі оце, що ви кажете про шеврони і трупи. Хто сьогодні навпроти вас, зокрема на Бахмутському напрямку? Це ще вагнерівці, чи це вже морпіхи, це вже десантники, люди, які розуміються на кадровій справі, чи це мобілізовані, які не в зуб ногою? Це змішані групи вагнерівців, поруч з якими тепер від нещодавно, десь приблизно тиждень або півтора, почали працювати і намагатись наступати десантні регулярні частини, десантники, яких ми тут тепер вже бачимо. Основна різниця в них полягає в тому, що у десантників є своя штатна техніка, і вони трохи менше хочуть гинути, ніж вагнерівці. Тобто вони не з такою жагою йдуть на той світ, вони намагаються там трохи обережніше працювати. А тактика відрізняється від вагнерівських найманців і від людей кадрових військових? Ну, треба розуміти, що в керівництві вагнерівців теж військові і достатньо підготовлені військові. Поведінка безпосередньо піхоти, так, вона, звісно, відрізняється. Знову ж таки, у вагнерівців взагалі там немає бронетехніки, вони, як правило, просто як мураги, як таргани лізуть зі всіх сторін, пішки, намагаючись просто добігти до наших окопів під прикриттям вогню. А десантники ж намагаються все ж таки більш традиційно наступати, обираючи там статутні форми наступу, розгортання і використання своєї бронетехніки. Азов тепер в складі Збройних сил України, сухопутних військ, якщо мені не зраджує пам'ять, тепер приймає участь у боях за Бахмут. Власне, хочеться запитати про, ну, про те, що в місті, тому що кажуть, що воно зруйноване настільки, що фактично сьогодні це вже випалена земля. Там, за деякими даними, залишається ну порядка 6 тисяч цивільних, плюс-мінус, так? От ситуація з цього боку, вона наскільки страшна у Бахмуті?
Ну, мирних мешканців тут реально ще дуже багато, і кожного дня, навіть не зважаючи там на обстріли, на бої, вони продовжують там дехто намагатись жити своїм спокійним життям або роблять вигляд. Повний контроль в місті є, сполучення з містом є, тому жодної проблеми зараз немає заїхати, виїхати, проводити евакуацію, підвозити там необхідні БК або будь-які інші речі. Тому все всередині міста абсолютно контрольовано. Безумовно, що частина міста, та з якої сторони, от зі сторони річки, йдуть вуличні бої, то вона вже зруйнована і знищена повністю. І потроху цей вогонь там намагаються переносити ближче до центру міста. Але розуміючи це, в самому місті абсолютно все вже готово для того, що в подальшому можуть бути саме вуличні бої по всьому місту. Тому і підготовлені позиції є, і підготовлені боєкомплект розкладений по всьому місту. Тобто всі необхідні підготовчі процеси для можливих в подальшому боїв по всьому місту, вони проведені, і українська армія до цього готова. Для росіян Азов – це страшний сон, Максим, ми добре це прекрасно розуміємо. Чи вже вони зрозуміли, хто зараз навпроти них у Бахмуті? Так, вони вже це зрозуміли, вони вже це побачили, вони там не зовсім ще зрозуміли, які саме підрозділи перед ними стоять, то вони там не розуміють різниці між Азовом, який там в Національній гвардії, та Азовом, який в Збройних силах, та їм і не треба розбиратись, яка їм різниця, від кого гинути. Тенденції з приводу полонених, вони які? Чи можна говорити про те, що вони намагаються здатися в полон, попри те, що їм свої ж стріляють у спину за це? Періодично на цьому напрямку полонених беремо, вони потрапляють в руки, але ну, кажу, як є, що на інших напрямках набагато більше доводилось брати полонених. В тому числі це пов'язано з тим, що так чи інакше, але на деяких ділянках доводиться відступати, відтягувати свої сили, і тому полонених на цьому напрямку, ну принаймні з тих, що в моєму полі зору, їх менше, ніж було на інших напрямках, де ми воювали. Що можна сказати про їх оснащення? Мені подекуди розповідають військові, що ті, хто йдуть першими, як правило, це ті, хто з числа колишніх ув'язнених, вони не дуже добре екіпіровані. Тобто в них там не у всіх є каски, не у всіх є надійний захист. Подекуди хтось навіть елементарно там в джинсах, в якомусь цивільному одязі. Що можете сказати про тих, хто зараз навпроти вас? Це правда. Ось цих перших, яких відправляють, в принципі, немає сенсу їх оснащати, витрачати на них кошти. Ми теж вже бачили, просто в дубльонки біжить на позиції, причому не маючи взагалі там ні індивідуального захисту, нічого. За допомогою цих ідіотів вони визначають наші сили та засоби, вони визначають, де знаходяться мінні поля, вони за рахунок їх визначають, які засоби і де вони розташовані, а вже за ними йдуть більш підготовлені, екіпіровані ті, що вже побачили, де, наприклад, були розставлені або міни, або де стоїть кулемет, через те, що цим кулеметом було вбито всіх, хто йшов перший. Ну, ось такий підхід. Так, є ось серед тих, хто кого женуть першими, часто зустрічаються ті, хто навіть індивідуального захисту не мають. Трохи про інший напрямок, але про який вам також відомо. Я додам інформації, запитаю вас. Окупанти отримали наказ взяти Вугледар та Запоріжжя у лютому. Про це повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Вночі окупанти завезли до 20 танків у села на північ від Маріуполя. Російські окупанти, що розквартирувалися навколо села Нікольське та в районі в напрямку Волновахи, відверто розповідають місцевим про цей наказ, пише Андрющенко у своєму телеграм-каналі. Південь нашої країни, Запоріжжя і цей напрямок, як ви сьогодні маркуєте? Тому що вчора пройшла інформація, що частину з ПВК Вагнера перекинули туди. Утім, військові поки заспокоюють, кажуть, що жодних таких активних бойових дій там зараз не відбуваються, але всі кажуть, що в разі великого наступу росіяни активно можуть почати рухатися і там. Ну, щодо запорізького напрямку, то тут, до речі, якраз ось той Азов, який в складі Національної гвардії, той, що був в Маріуполі і зараз відновлюється, то він якраз виконує задачі на цьому напрямку, в той час, коли ми, ті, хто в складі Збройних сил, там, біля Бахмуту.
То що стосується запорізького напрямку, так, він розглядається ворогом як один з перспективних, на якому вони хотіли б просунутись вперед, і на якому вони планують наступ робити за рахунок нових перекинутих туди підрозділів. Проте на даний час там жодних успіхів в них немає. Що стосується вагнерівців, то ми їх там в невеликій кількості зустрічали і раніше. Але очевидно, і це видно і по діях, і по підготовчих процесах, що запорізький напрямок росіяни теж розглядають як один з можливих для просування вперед. Пане Максиме, ну зараз багато дуже різної інформації від західних експертів і від наших військових експертів, та й власне від самих військових про те, що ми на порозі ось такої нової хвилі, нової фази війни. Фактично, чи можемо говорити про те, що Донецький, Луганський напрямок, можливо, навіть Запорізький, що фактично починаються якісь рухи, що ці часові проміжки, які називають там кінець лютого, початок березня, фактично плюс-мінус десь вони будуть намагатися здійснити якийсь цей бліцкриг? Ну, насправді, ще в серпні навіть я казав про те, що це буде, і це буде в кінці зими. Тоді вже було очевидно, що Росія до цього готується, і ми все ближче наближаємось до цього процесу. Це буде непростий процес, він дійсно вже там частково розпочинається в тому плані, що підрозділи свої вони вже перекидають. Я не впевнений, що вони вже визначились з остаточним сценарієм цього нової хвилі масштабного наступу, але те, що вони вже підготовлені, укомплектовані підрозділи починають стягувати і готувати для участі в цьому наступі, це вже очевидно, це бачить розвідка, це бачимо і ми безпосередньо тут біля лінії фронту. Тому, на жаль, ми все ближче до того процесу. Це точно будуть непрості бої, і вони в нас ще попереду. Нам анонсовано дуже багато різного типу зброї. Зокрема, ми говоримо про те, що цей сезон можна сміливо називати танковим. Утім, є час, допоки це все буде до нас їхати. Є певні бюрократичні процедури. Наскільки це розуміють і росіяни, попри абсолютну відсутність логіки будь-якої там у них, що ну це цей часовий люфт, це той час, коли ми маємо вистояти, а вони можуть цим скористатися. Та їм це розуміння, воно ж ні до чого. Ну, вони для себе вже усвідомили, що вони готові зараз знов знищити величезну кількість своїх людей, розуміють, що, скоріш за все, успіху не досягнуть. І тому вони вже готують наступну хвилю мобілізації у себе всередині для того, щоб готувати наступну спробу, там вже третю, да, або яку по таку масштабну хвилю наступу. Вони розуміють, що тут загине більшість тих підрозділів, які вони зараз сюди відправляють, і для них це абсолютно нормально. Вони не збираються з цього приводу там сильно переживати, і вони готують вже нову партію російського цього м'яса для наступної хвилі. Ну, такий підхід, і ми його дійсно ніколи не зрозуміємо. В цьому величезна титанічна різниця взагалі між нами. На сам кінець, пане Максиме, коротко, буквально з приводу повторного наступу на Київ. Чи може Путін дозволити собі допустити сценарій «Київ 2.0»? Я думаю, що так. Більш того, я думаю, що такий сценарій на столі лежить. Обере він його чи не обере, нікому з нас невідомо і немає сенсу це гадати з цього приводу. Але готуватись до цього безумовно треба і очікувати це треба. Дякую вам надзвичайно, і що доєдналися, і за ваші коментарі. Максим Жорін, екс-командир полку АЗО, майор Збройних сил України, долучався до ОТР «Апостроф ТВ». Дякуємо дуже.